Доброго дня! В ефірі 8-й випуск новин «Планета номер 3». Останні новини з близької орбіти. Наразі огляд подій за минулий тиждень. Наші діти долучилися до районної волонтерської акції. Святий Миколай нас усіх благословляє. Протягом тижня у кожному класі нашої школи кипіла робота. Школярі зносили подарунки своїм однолітками на сході України. Іграшки, дитячі книжки, канцтовари, солодощі пакували в коробки, виготовляли листівки із привітаннями та побажаннями. Ми вкотре хочемо подякувати батькам наших учнів, які допомогли дітям приєднатися до доброї справи і відчути себе помічниками Святого Миколая. Цього ж дня малеча заходилася качати велику сніжку. Роботу підхопили хлопці 10-го А-класу, які саме відвезли дитячі подарунки до відділу освіти, молоді та спорту і допомогли волонтерам завантажити їх у машину. Юнаки так захопилися роботою, що невдовзі під вікнами молодшої школи виросла сім'я сніговиків. І двора в захваті. Майданчик зі сніговиками одразу став улюбленим місцем для зимової фотосесії. Хлопці, дякуємо вам за веселі емоції та гарний настрій. Але знаєш, недовго довелося простояти нашим сніговикам. Наступного дня якісь вандали зруйнували дбайливо створені скульптури. І це дуже сумно. Мабуть, цим варварам не сила зробити таку красу, але зробити щось кортить. І вони зробили єдине, що вони вміють робити – зруйнували красу. Якщо хтось бачив, хто це робив, повідомте, будь ласка, нам. Ми хочемо поглянути їм в очі. Всі скарги на те, що життя нестерпне і складне, всі наші нарікання з приводу того, чого ми позбавлені, відбуваються виключно через нестачу подяки за те, що ми маємо, писав Даніель Дефо. У понеділок у нашій школі стартував тематичний тиждень вдячності. Попередньо у класах відбулися заходи, протягом яких класні керівники пояснювали, як важливо цінувати те, що маєш у житті, вміти бути вдячним і щиро висловлювати подяку. Кожен клас отримав секретне завдання – виготовити і оздобити гілочку ялинки і прикраси для неї. Незабаром на нашому стенді виросла диво ялинка, навколо якої чинно розмістилися сніговички. А на її гілках зручно вмостилися дзвіночки, сніжинки і кольорові кульки. А ось погляньте, які чарівні янголята оберігають всю цю красу. Так, чудові янголята. А ось чимітки та рукавички. Так, це дивовижно, але не дарма. Бо на кожній з цих іграшок діти написали чуйні слова подяки. Дякували за минулий рік. Дякували за роботу близько. Дякували вчителям за науку.
Так, вдячність – це ознака духовності людини. Згоден. Подяка – це мати всіх чеснот. І ще на цьому тижні було запущено в ефір наш вітальний відеоролик як частину волонтерської акції «Святий Миколай, нас усіх благословляй». А 19 грудня, у День Святого Миколая, веселі ельфи, зима, зірочка і, власне, сам Миколай завітали до нашої школи привітати дітлахів. Ось лишень подивіться, як вони веселилися під пісні, які виконували учасники вокальних груп «Веселочка» і «Калинонька». Миколая любить, ой, хто-то, Миколаю служить, то святий Миколай, на святий час помагай, Миколає. Весело, аж мені захотілося до них. Не переймайся, адже вже зовсім скоро, 27 грудня, Святий Миколай привітає і нас. Тому готуймося до Нового року. Так, готуймося, адже канун Нового року дуже насичений. Вітаємо всіх з прийдешнім Новим роком. Бажаємо всім добра і щастя, миру і добробуту всій шкільній родині і ненці України. Ну а на сьогодні все. Чекайте наш наступний репортаж, щоб завжди бути у вирі подій. Ми прощаємося з вами до наступного ефіру.